Ми живемо в якомусь новому світі, де все можливо і не в найкращому розумінні цього слова. Америка мусить забезпечити безпеку Україні. Україна болить у мене найсильніше, але дуже багато інтересів, які змагаються між собою за американську допомогу. Бажання бути прогресивною сім'єю, яка допомагає цим бідним біженцям з цієї бідної країни. А в результаті приїжджають європейці уже за те, що ті люди підняли руку і сказали «я допоможу». І вирвали отих хлопців, дівчат, бабусь, дідусів, хто зміг із того пекла. Спасибі їм вже і за це. Те, що ми робимо тут діаспорою, те, що ми поширюємо українську культуру, це принесе результат, може, не зразу, але надовше. Але я не можу дочекатися того літака після війни. Я думаю, що там дуже багато буде таких, як я. Доброго ранку! Будь ласка, проходьте. Як у вас гарно, у вас такий красивий дім. Мене звати Надія. Сьогодні у нас в гостях Ірина Каган, засновниця та керівник Українського театру в Далласі, штату Техас, учасниця спілки українських жінок в Далласі, талановита актриса, співачка, музикант, автор пісень та просто чудова людина. Доброго дня, Ірина. Доброго дня, дякую. Розкажіть про себе, будь ласка, звідки ви взагалі, де ви народились, коли ви приїхали до Сполучених Штатів і чому ви покинули Україну? Ви знаєте, коли мене питають, звідкіля я всім кажу, що я рослина без коріння. Тому що мене носило, як той чортополох по всьому світі. Народилась я недалеко від Горловки у Донбасі. Але своєю батьківщиною вважаю Полтавську область, село Шишаки. Це мої дідусі, бабуся, звідтіля мій батько, вся моя родина по батьківській лінії звідтіля. Я вважаю Шишаки своїм містом. А коли народилася я через 2 роки, через не дуже хорошу екологію, ми переїхали в Крим. От мені везе, да? Ми переїхали в Крим. Я пам'ятаю, як ми їхали на потязі. 7 днів ми їхали. У товарному поїзді ще з такими сім'ями, як і ми. Татусь ще був молодий, мама молода. Ми доїхали до Криму, і там ми прожили якийсь час. Потім переїхали у Київ, потім вернулися обратно в Шишаки. Потім я знову переїхала в Крим. Це дуже довга історія. Потім я опинилася у Санкт-Петербурзі. Там прожила 6 років з чоловіком. І чоловік мав біженський статус, який давали давали євреям. І він був єврей. І так ми опинилися в Америці. Це було 25 років назад. Я не можу себе вважати біженкою. Я не біженка, я опортунистка. Ми приїхали на все готове, ми приїхали, нас зустрічали, нам допомагали. Ми не тікали від того, від чого тікають наші українські біженці зараз і приїжджають без нічого в руках, тільки з травмою в серці. Так що я не можу себе ніяк порівнювати з біженцями. Скажіть, а чому саме випав ваш вибір на Сполучені Штати? Чому не країна Європи? У мене не було ніякого вибору. У чоловіка вже батьки тут були, в Далласі, то я поїхала за чоловіком. Ми не збиралися нікуди переїжджати з Санкт-Петербургу. У нього була добра робота, і я вчилася, і все було
це було добре, але якщо ви пам'ятаєте, мабуть, не пам'ятаєте, але якщо пам'ятаєте, у 98-му році був дефолт. І це стало сигналом, що вже таки пора їхати. Я закінчила школу у 83-му році. Я вчилася в совєтській школі. Мені знадобилося дуже багато років навіть зрозуміти, що ми були окраїною імперії. Я була та піонерка і комсомолка, і що ще. Ми не думали, я не мала, в англійській мові є слово identity. Я не мала того. Мати в мене росіянка, тато українець. Я так і жила, так я і росла. Я своє російське ДНК вигризла зубами у 14-му році. То було не зразу, то було становлення. Той совок, він з мене ще довгі роки виходив. Добре. А скажіть, які були ваші перші враження по приїзду в Америку? Ваші перші думки, емоції? Вони кажуть, культурний шок. От таки в мене був культурний шок. По-перше, ми приземлилися у Далласі. Чоловік приїхав 2 чи 3 неділі до мене. Я вже, там ще треба було закінчити якісь справи. І ми прилітаємо. У мене не було чемоданів таких, чи валіз. Так я пішла і купила 4 таких коробки. Посуда, якісь одіяла, підодіяльники, якісь. Що ми везли? Таке чудне. І набір ножів. Це ж було ще задовго до 9/11. І одна з тих коробок у мене падає. Це в аеропорту. І оті ножі в мене розсипаються усі по таможні. Нікого не вбили? Коробка розірвана, я ті ножі попідбирала і повтикала туди-назад в коробку, як попало. А дивлюся, там у тій кімнатці там та пара із Німеччини. І той таможенник перебирає, та чи не труси? А я така, о Боже, думаю, а чи в мене труси поглажені, а чи вони в мене попрані? Я, мабуть, була прозорою для того таможенника, тому що він мене пропустив і ніхто не заглянув. І ото я йду зі своєю дитиною, із гітарою, з тими коробками, з яких торчать ножі. І я виходжу, це було 3 вересня. І я виходжу, а було більше за 100, це ж 39, може 40 градусів по Цельсію. Було так же, я навіть не змогла вхопити дихання. Другим культурним шоком для мене було, скільки тут дуже великих людей. Я такого ніколи не бачила в Європі. Ми приїхали, уже апартмент чекав на нас, і ми пішли в Крогер щось купити. І я заходжу у тих дверях, що вони такі закриваються і відкриваються. І я оторопіла. На мене йде неймовірних розмірів, like Michelin Man, людина. Він ще був дуже високого росту, і він був дуже великий. І я ж витріщилась, тому що я ніколи нічого такого не бачила. Це я вже привикла зараз. А тоді я стала, і ті двері так намагаються закритися, але вони не можуть закритися. Це було культурним шоком. Так що мій культурний шок був не але Такий трошки песимістичний культурний шок.
Тобто найбільше, що вас шокувало, це була погода, ну тобто Погода, жара, жара, техаська, так? техаська жара І великі люди, і да, дуже, дуже великих розмірів так. люди. Мгм. Ну, взагалі-то в Техасі все велике, так? Коли Все ми велике. йдемо в Це ресторани, правда. в Це них правда. великі порції, коли ми йдемо в супермаркет, вони все продають тільки великими упаковками. Це таке, так, для мене також було дуже незвично. І О, дуже ще дико. розв'язки ті, на дорогах розв'язки ті. На хайвеї, коли там 3-4 дороги пересікаються, це було для мене щось із якогось фантастичного світу. Я такого не бачила. Скажіть, як ви адаптувались взагалі до життя? Чи був цей процес для вас складний, чи якось легко це для вас пройшло? І легко, і важко. Легко, тому що ми приїхали, нас уже чекали, і мені не треба було проходити через багато того, через що проходять біженці А зараз. хто вас чекав? Ми приїхали по лінії Jewish Family Services. То коли ми приїхали, нас зустріли в аеропорту, нас хтось повіз до Social Security офісу, нам допомогли влаштуватися в школу, нам допомагали з роботою, нас учили англійській мові. Той супорт та підтримка була дуже важливою. Вони зробили все, що можна, щоб полегшити нам життя. То було тому, що ваш чоловік єврей, так? Так. Ага. Дуже цікаво, я ніколи не чула про цю програму. Я не знаю, чи вона зараз існує, та чи там і залишилися євреї ще в Росії, я не знаю. Важко. Америка така країна, що вона тебе трохи помордує. Вона тебе мусить трохи помордувати, доки відкриє обійми і скаже: «Іди сюди, дитино». Помордувала трохи. Але я зрозуміла дуже швидко, що я маю вивчити англійську мову якнайшвидше. І тоді все буде гаразд. Дуже цікаво те, що на 4-й місяць мого перебування тут, в Америці, я почала бачити сни на англійській мові. І ті люди, які мали говорити англійською, вони говорили англійською. А я бекала так, як я бекала і мекала у реальному житті. І от я прокинулася вранці, я така собі думаю: так, хвилиночку, стоп. Тож не ті люди приходять до мене балакати. Тож у мене в голові воно є. Я тільки мушу його витягнути і прикласти. Я вчила англійську, як вчать її діти. Я читала книжки без словаря. Якщо я зрозумію, про що та сторінка, добре. Потім я почала розуміти, про що абзац, потім про що речення. І потім я вже читала, розуміючи майже все. Звичайно ж, мені допомогло те, що в мене була французька. Тобто я мала досить французької, щоб розуміти, про що у книжці говориться, тому що вони таке схожі. Французька, англійська? Французька і англійська, я знайшла їх дуже не вимовою, але структурою. Усі ті пасе композе і складний минулий час, вони працюють точно так же. У нас же цього немає. У нас є інші такі важкі моменти у слов'янських мовах. Але мені таки допомогло. І багато слів пишуться, якщо не так само, але дуже близько до того. Скажіть, чи можна в Америці взагалі жити, чи вижити, чи чогось досягти або без англійської мови, або Ні. з низьким рівнем? Ні. Тобто це Ні. неможливо, так? Ні. Я знаю кілька людей, які намагаються знайти роботу у російсько- або українськомовному середовищі. Це гиблий план. Чому? Тому що ти будеш завжди залежати від тієї людини, яка
тобі дала роботу. І та людина прекрасно знає, що йти тобі нема куди. Без англійської, без адаптації нічого ти не зможеш достигнути. Хіба що, якщо ти відкриєш там свій магазин або ще щось, може у малому бізнесі ти ще й зможеш якось, а в професійному середовищі – ні. Я соціальний робітник. Я соціальний робітник за освітою, і я знала, що мені без мови нема куди. Нема куди. Я розмовляю для заробітку. То скільки часу вас зайняла саме адаптація, якщо ви пам'ятаєте? Я думаю, що вона ще продовжується, тому що ми ніколи не можемо до кінця адаптуватися. Ну, такий найскладніший такий самий піковий момент. Я думаю, що той момент, коли я отримала ліцензію і отримала роботу, яка потребує ліцензії, то був момент моєї такої адаптації. З того моменту я вже знала, що I'll make it here. Якщо я приїхала у 99-му році у вересні, моя перша робота була в дитячому садочку. От то ще один культурний шок. Але то Чому? в інший раз. Мені було... Я ж пам'ятала наші дитячі садочки. У нас є ігрова кімната, є спальня, у кожної дитини своє ліжечко, піжамка. Коли ви йдете на денний сон, ви вдіваєте свою піжамочку, лягаєте в своє ліжечко. Так? А тут це все одна кімната. І ті діти сплять на таких, навіть не матрасиках, а таких матах, з пленки з якої. І вони спали у зуті з черевиками. Я питаю їх, а на що черевики? А вони кажуть, а якщо пожар? А якщо пожар? Щоб вони вже були в черевичках, щоб вони були safety. Одного разу в нас був той дрил, коли і ми цілий тиждень дітям казали, що ви почуєте такий гучний сигнал, то буде тільки, ми будемо практикуватися на випадок вогню. Як вони почули ту сирену, ті діти, а вони ж такі 2,5-3 роки, вони на мене лізли як на грушу. Вони не пам'ятали нічого. Так що, якби там була пожежа, дуже б ті черевички їм допомогли. Ну, це... і ще вони все поливали лайсолем. Таким, вони іграшки не мили, як у нас мили іграшки. Дезінфекціювали. А вони таке... Дезінфектором просто. А тоді ж діти всі ті іграшки зразу собі в рота. То була моя перша робота. Я знала, що то не буде моя робота. Не для того я приїхала в цю країну, щоб мені в дитячому садочку працювати. Це не моя професія. Що я вже стала шукати щось ближче до моєї професії. Я знала, що я хочу працювати у охороні здоров'я, в госпіталі. Банально, тому що там тільки й платили. У непрофітних організаціях, у таких бездомних шелтерах там не платять. І вони не потребують ліцензії, то я знала, що мені потрібно здати на ліцензію. Тобто в шелтерах це якась волонтерська робота? Ні, там є соціальні робітники, які допомагають тим жіночкам, які там... Ви кажете, що вони не платять. То як вони працюють? За що? Вони всі живуть за рахунок яких пожертвувань, із якихось фондів, із якихось... Тобто вони ж гроші не заробляють. Госпіталь заробляє гроші, тому вони можуть платити трошки краще. Ще в мене була такий шлях іти у приватну практику, практикувати психотерапію. Але ж я не знала мову, я не знала культуру. А ти не можеш бути ефективним психотерапевтом, якщо ти не розумієш оті культурні отсилки, про які будуть тобі говорити. А коли я вже почувала себе комфортно, я вже була 10 років у кейс-менеджменті, так отож про ліцензію.
Перший раз я знала, що я не здам. Я тільки пішла, як я казала, носом поводити, подивитися, що воно хоч таке. Тому що коли я вчилася в школі, у нас ми писали есей. Не було того multiple choice. Бачите, я навіть і слова не знаю, як по-українському Тобто це як сказати. тести, так? Так. Треба вибрати один варіант із декількох. Так, ми ж не так здавали. Тягнеш білета і виходиш до дошки, розказуєш, що тебе там у тому білеті, або ти пишеш твір. І я не здала на 3 бала. На 3 бала. Я така, наступного разу я здам. І я не здала знову на 1 бал. Але вже на 3-й раз, і якби я не здала на 3-й раз, то мені прийшлось би йти ще на рік у школу, тут уже в Америці. Це мене відкинуло назад у пошуках роботи, а мені ж треба дитину годувати і якось жити, і мені потрібно заробляти. На той час я працювала у Catholic Charities, ця католицька благодійність. Це саме Та Catholic сама Charities, організація. яка допомагає українським біженцям. Яка зараз допомагає українським біженцям, так? Угу. В той час у нас було більше біженців з Балканських країн, Боснія, Судан. Ми називали їх Lost Boys of Sudan. Ті діти, яких воюючі сторони викрадали у сім'ях і робили їх снайперами. І Тренували їх як солдатів. І деякі з них могли втекти, і вони опинилися в цьому лагері. І зразу виникає питання таке, скажіть, у вас є якийсь досвід роботи з цими людьми? Чи є якісь схожості, або чи це ці біженці, вони зовсім різні, вони відрізняються від українських біженців? І відрізняються, і не відрізняються. Ті біженці, з якими я працювала тоді 24 чи скільки років тому із Боснії, у нас були люди, які були жертвами тортур, знасилувань. Війна має дуже образливе, дуже гидке обличчя на любій території. Дуже багато травми. Люди, які приїжджали із зон конфлікту, якось дуже схожі. Через дуже багато пройшли. Люди, які приїжджали із Ближнього Сходу, найважче було жіночкам. Найважче адаптуватися. Їм тут дуже було важко. Ото культурний шок. І потім біженці, які приїжджали із, скажімо, з Боснії, це з ким я працювала, багато з них мали освіту. Вищу освіту, середню якнайменш. Люди, які приїжджали з Африки, із Ближнього світу, десь, може, з Афганістану, деякі з них і читати не вміли. Тож вони мали надолужувати дуже багато, дуже багато. Так що дуже важко. Це як інша планета, як на іншій планеті. Для нас вивчив язик, вивчив мову і ти готовий. А для них не тільки треба мову вивчити, а ще розібратися, а де їхня культура, як американці кажуть, fit in. Чи я остаюся, чи я одягаю свою традиційний одяг, чи ні. Чи я кажу, так, тепер ми рівноправні, чи ні. Що я готую для своєї сім'ї, в яку школу йдуть мої діти. Дуже, дуже багато таких моментів. Ірино, Америка і Україна – це такі дуже різні країни. Якщо спробувати знайти щось спільне, чи можна знайти щось спільне між Україною та Америкою? Або що саме таке найбільше, що відрізняється?
саме ми кажемо зараз про ту Україну, з якої ви поїхали, та? Яку ви пам'ятаєте? Що відрізняється, перше, що приходить на ум, це соблюдіння законів. Ніхто у тебе не буде вимагати ніяких грошей. Тобі дадуть тікет, якщо тебе спинили десь на дорозі. Корупції такої на цьому низькому рівні. Я не знаю, що там у захмарних якихось сферах, мабуть, вона є та корупція, але от такого щоденної корупції немає. Тобі не треба нести нічого докторові. Тобі не треба нічого нести нікому. Нікому. Це дуже вигідно відрізняє Америку від України і багатьох інших країн, де кожен намагається. Я не знаю, як це зараз там в Україні, я не була вже там давненько. А чи є щось спільне? Спільне. Мабуть, віра. І з того, що я бачу, українці завжди були дуже віруючі чи спіритуальні люди. Може, навіть і хтось і не ходив у церкву, але ікона у кожного була у хаті. Тобто віра в Україні і в Америці дуже така поширена. Я думаю, що це. І та спільнота, яка існує при церквах і в Україні, і в Америці, я думаю, що це таке, що поєднує. Дуже цікаво. 24 лютого 2022 року починається війна. Скажіть, які ваші перші думки, емоції взагалі? Що ви думали на той момент? Таке, як бомбу збросили на мою хату. Це... Я надіялась, що він того не зробить. Я надіялась, що він тільки грозиться. Я ніколи не могла уявити, що це станеться. От так. Шок. Те, що там було помаранчева революція, те, що трапилось на Майдані, і багато інших речей, які траплялися в Україні з тих пір, як я поїхала звідтіля. Американці мають таке гарне слово deniability. Deniability – це воно, можна сказати, що я не при чому. Ти можеш сховатися. А тут отак на очах у всього світу ті танки їдуть на Київ. Це не можна було в'явити. Це не можна було в'явити. І так же, як усі, моя сім'я, ми всі були приклеєні до того телефону. Яка у вас була найбільша емоція на той час? Злість. Злість. Мені треба було дуже старатися, намагатися і прикладати до мене самої ті тактики, яким я вчу своїх пацієнтів, коли вони ненавидять увесь світ. Мені треба було навчитися не ненавидіти кожному чоловіка, жінку, і дитину, і собаку, і птаху, і хмаринку, і дерево, яке має ту приставку російське, ту мову. Мені не завжди вдавалося не ненавидіти.
Розпач із добре слово, яке може описувати, але ще недолужість. Що я можу зробити? Я можу тільки посилати гроші. Я можу робити театр. Я можу щось зробити для того, щоб люди знали про мій народ, щоб люди знали, що мій народ через що проходить. Зараз небагато я можу зробити для того, щоб допомогти на полі бою. Ті гроші, ті турникети, це ж така капля в море. Така капля в море. І це мене мордує кожного дня. Кожного дня, коли я йду в магазин і купую щось для себе, а я ж могла послати ті гроші. Таке чувство вини, повинності, що я недостатньо роблю. В соответствии со статьей 51 части 7 Устава ООН, санкции Совета Федерации России и во исполнение ратифицированных Федеральным собранием 22 февраля сего года договоров о дружбе и взаимопомощи с Донецкой Народной Республикой и Луганской Народной Республикой, мною принято решение о проведении специальной военной операции. Ее цель – защита людей, которые на протяжении 8 лет подвергаются издевательствам, геноциду со стороны киевского режима. И для этого мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины, а также преданию суду тех, кто совершил многочисленные кровавые преступления против мирных жителей, в том числе и граждан Российской Федерации. При этом в наши планы не входит оккупация украинских территорий. Мы никому и ничего не собираемся навязывать силой. Навіщо йому це? Та він дуже і не скриває своїх резонів. Він же сказав, що розпад Радянського Союзу то була найбільша геополітична трагедія ХХ століття. Невелика вітчизняна війна. Не те, що 20 мільйонів людей загинуло, а те, що Радянський Союз розпався. І він намагається цю імперію знову стягти докупи, знову незважаючи на життя людей. Ні своїх, ні чужих. Це я так думаю. Це просто, тобто, якась хвора ідея, так? Зібрати все знову, як було? Я думаю, що так. Обсесивна ідея. Я думаю, що він у своїй хворій голові вважає, що йому це вдасться, і потім історія його буде пам'ятати як собирателя земель русських. Але, скоріш за все, історія його буде пам'ятати як Гітлер номер 2. Гітлер або Сталін, або Калігула, або уряду з тими нелюдями. Чи можна щось якось змінити росіян? Саме зсередини країни щось зробити? Бо багато з них, вони ж просто вірять в все це. Вони живуть в реаліті Орвела, як у тій книжці. За ними ж слідкують. Вони навіть і думати не можуть вільно. Коли ми тут сидимо в Америці або в якійсь іншій країні і думаємо, як же ви можете всьому цьому вірити, як же, чи ви не бачите? Та я думаю, багато людей бачать, але вони бояться. Вони бояться, учителя бояться учнів, чоловік боїться жінки і навпаки. Страх – це дуже потужна сила. Я не знаю, що б я робила, я не знаю. Я правда не знаю. Тому що в мене діти і внуки, і я б боялася б за них, мабуть, також.
дуже поважаю і захоплююсь тими дуже сміливими людьми, які піднімають свій голос, які не бояться. Вони прекрасно знають, що їх чекає. Як Женя Беркович, яка зараз у тюрмі. І ті люди, які її підтримують. Женя Беркович. Вона навіть не політик, просто свободомислива людина, її за це в тюрму. Я розумію, він там, може, боявся там когось іншого. Коли я дуже сержусь на росіян, я згадую ту присказку, що я вичитала десь на інтернеті, що пропаганда не робить людей дурними, вони вже дурні, а тоді вже цю пропаганду вони беруть до своїх думок. А ні, це страх. Кожен хоче вижити. І ті люди, які йдуть на війну, ніхто на війну не йде від хорошого життя. В них немає роботи, в них немає нічого. Ірина, розкажіть про сім'ю або сім'ї, яким ви надали допомогу саме українським біженцям. Як це сталося? Як ви взагалі з ними познайомились? Це був травень 22-го року. Мій син, який працює в госпіталі, подзвонив мені з роботи і каже: мамо, тут дві жіночки, одна із них, у неї дуже висока кров'яний тиск. Не зразу знайшла слово. Не зразу знайшла слово. Blood pressure. І доктор позвав його, щоб перекладати. І він каже: я побачив, що їм потрібна допомога. І він каже: я не знаю, чим можу я вам допомогти, але я знаю, що моя мама вам допоможе. Мій син. І от він мені подзвонив, і ми познайомилися. Вони із Запоріжжя, з окупованої зони. Мати і дочка. Батько і син, і батькова мама залишилися там в зоні окупації. І вони спочатку виїхали кудись до Європи, я вже не пам'ятаю, до якої країни, чи до Данії, чи до якоїсь країни. І потім вони знайшли спонсора, щоб приїхати сюди. Єдина людина, яку вони знали, це доччин, чи однокласник, чи якийсь друг дитинства, який вже тут, в Америці, у Флориді. Вони приїхали за програмою United for Ukraine. United for Ukraine. 21 квітня 2022 року президент Байден анонсував єднання заради України, новий спрощений процес, який надає українським громадянам, які покинули країну в результаті неспровокованої загарбницької війни Росії, можливість приїхати до Сполучених Штатів. Їх проспонсорував один чоловік тут, у Далласі. Чоловік, жінка і двоє діток. Він адвокат, вона вчителька. І я впевнена, що, але я хочу вірити, що вони робили це із найчистіших якихось поміркувань, побуджень. Але це не просто, коли дві людини, які навіть не говорять на твоїй мові, не можуть нічого ще. Нічого. От вони приїхали, вони нічого не знають. Не знають, куди йти, не знають, які двері стукати, не знають, нічого. Так, бо це для них інший світ взагалі. Абсолютно. Абсолютно інший світ. Той спонсор швиденько, якось, не знаю як, зробив їм липове дозволення на роботу. А як це він липове зробив? Не питайте мене, я не знаю. Коли я про це все знала, я була така зла, я хотіла вже на нього заявити, але вони мене відговорили.
і хотів устроїти їх на роботу у якийсь готель, таке нелегально. В якийсь момент мені та жіночка його подзвонила і каже: ти не могла б прийти, нам треба поговорити. І з розговору я розумію, що вони вже не хочуть їм допомагати. Я йду до свого чоловіка, а вони також тут живуть недалеко у Фриско. І я йду до свого чоловіка і кажу: так і так. А ви були з ними знайомі? Зі спонсорами, ні? Ні, це пройшло там неділя, 2-3. Та ні, менше. Я ж не знала також, що їм потрібно. Я знаю, що я в їх спонсор, а потім вони стали відкриватися мені, що обіцяли машину, нема машини, а без машини куди в Техасі? Чи довго, чи коротко, я йду до свого чоловіка і кажу: так і так, нам треба забирати тих дівчат, нам треба їм допомагати. І ми їх забираємо. У мене є кімната. Що є? Я кажу, у мене багато немає. У них у кожної була кімната в тому домі. То ваше, що в холодильнику, також ваше. Все. І я розумію, що за цей місяць, що вони там пробули вже тут, там, в Америці, той спонсор їм не допоміг ні з постановкою, ні на які на програми, не подали на social security, ні на дозволення на роботу, ні на що. А ці всі документи – це дуже важливо для тих, хто приїжджає, бо це велика допомога для них на початку. Це вже зараз, 2 роки по тому, вже біженці трошечки знають, куди йти, що робити, а тоді ніхто нічого не знав. Я їх беру, ми їдемо в social security, вони кажуть, не дамо social security, поки не получите дозвіл на роботу. Ми йдемо до лоєра, до адвоката, він нам допомагає скласти. Це ж проходить час. А страховка потрібна, а фудстемпи потрібні, а якась грошова допомога потрібна. Я згадала ще, як я працювала у Catholic Charities, я стала шукати, через які організації ті фонди для U4U проходять. І Catholic Charities була одною з тих організацій. То я вже залізла в свою стару записну книжку і подзвонила. На щастя, там люди працювали, що я хоч не стояла в тих очередях і мені трошечки, може, воно швидше сталося. Ми їздили туди кілька разів, і в них була співбесіда, і поки вони стали получати гроші, їх поставили на фудстемпи, дали страховку медичну. Воно не Medicaid, а воно якась там спеціальна була програма, схожа до Medicaid. Тому що мама у цій парі, у неї такий кров'яний тиск. Проблема з тим проблема. Я дуже боялась, не приведи, Господи, інсульт. Вона ж хвилюється, жінка ж хвилюється. Так, вона в Америці з дочкою, а син, а чоловік. А скільки було років приблизно? Доньці? Дочці 34, я так думаю, а мамі, може, 62. Такий же вік. Так уявіть, що це ж усе... І вона така ще... Така душевна людина. Вона так переживала. Ой, це страшне діло. І в якийсь момент вони вирішили переїхати у Флориду. На жаль, вони не послухались мене трошечки, бо я їм казала, що потрібно вивчити англійську мову. І вони працюють на чи російську, чи українську мовну організацію. Те, про що ми говорили раніше. А скільки часу вони у вас жили? Та чи не півроку. Я вам мушу сказати, це непросто. Це непросто. І вони такі були дівчата золоті. Вони ніяких проблем зроду мені. І мені було в радість їм допомогти і надати це житло. Але це не просто.
От саме в мене питання якраз з цього приводу. Чи були от якісь у вас непорозуміння, чи які взагалі були виклики в спілкуванні між вами? Чи було вам легко їх зрозуміти, їх стан? Да? Я думаю, що мені було легше зрозуміти їх стан, чим це було б комусь іншому. Тому що через мою професію я працюю з людьми, які проходять через травматичні ситуації. І я не настоювала ні на чому. Не хочете ви використовувати пральну машину? Мій чоловік пішов, купив їм таку штучку, щоб вони могли сушити одяг. А Не- чому вони не Я хотіли не знаю, використовувати? не знаю. Бо вони руками прали? Чи що? Руками брали. Ну, може, руками звикли прали. люди. Може, так звикли, я не знаю. Один єдиний раз я сказала, цього більше не робіть. Вони ж вже стали там спілкуватися з іншими біженцями, і хтось їм сказав про фудбанк, там, де можна поїхати і взяти безплатну їжу. І отож вони поїхали, і вони привезли ту їжу. Я їм сказала, щоб ніколи. А чому, поясніть? Тому що у мене величезний холодильник, та ще й морозильник у гаражі, та ще й величезне пентрі. Повна їжі. Повна їжі. У вас вже є фудстемпи, якщо ви хочете поїхати і купити собі щось такого добренького, чого немає. Я притримуюсь тієї думки, що є люди, яким те потрібніше. І що якщо це безкоштовно, то це не значить, що ви його будете їсти. Тільки піти і взяти щось, що безкоштовно, ви не будете їсти ту їжу. Ви ж розумієте, що вам ніхто не дасть делікатесів. Це і та їжа для людей, яким нічого їсти. А тут є такі люди. Тобто, що дають в фудбанках зазвичай? Це якісь каші, якісь консерви, може дати курицю, я знаю, курку, тому що мені одного разу пощастило, давали мені цілу курку. Молоко давали, борошно, але це така їжа, тобто там немає ні фруктів, ні овочів, нічого такого. Нічого там немає. Да. І це таке, коли вже зовсім немає що їсти, то ти то Якщо їдеш в тебе і береш. немає чого їсти, тому для що того це є саме для таких людей. А якщо в тебе забитий холодильник, і морозильник, і пентрі, і тобі Іра каже, якщо ви хочете щось такого, поїхали, купимо, то таке один раз прийшлось мені, як американці кажуть, put my foot forward. Зрозуміло. Мабуть, вони хотіли якийсь вклад, можливо, Я внести, чи Я щось впевнена. Я впевнена, що вони виходили з найкращих поміркувань. Але чи були у вас якісь непорозуміння взагалі в спілкуванні? Чи так вам було легко спілкуватись, ви як дружньо спілкувались? Угу. Тобто вам було легко, да, їх зрозуміти? Мені було легко. Їм також? Я думаю, що мамі було легше. Я думаю, що донька, вона була така дуже закрита. І мені не вдалося з нею пробратися до неї. Я не змогла її викликати ні на яку душевну розмову. І я надіюся, що, може, ті якісь думки, якими я поділилася з мамою, такі доходили до неї таким шляхом. Я думаю, що доньці було дуже некомфортно у чужому домі. А що могли б ви сказати, що найважче, коли ти спонсоруєш або просто допомагаєш біженцям? Думка, що ти зробив не все, що міг. Думка, що завжди я могла б зробити щось більше. А це дітки мої.
внучки. Це Міла, а це Віктор, а це мій син, а це його жіночка. Слухайте, він у вас якийсь актор якийсь. Козацькому роду нема переводу. А він таки козацького роду. Ми ж Євтушенки. Угу. Так. Дуже гарні всі. Дай їм Бог здоров'я. Як ви вважаєте, на вашу думку, чому виникає іноді ось це непорозуміння саме між спонсорами, да? Я кажу саме за місцевих спонсорів, за американців, які беруть на себе відповідальність за життя українських біженців, і між українцями. Чому? Бо я чула багато історій, насправді, що коли спонсори навіть виганяли українських біженців, або українські біженці себе якось вели не дуже коректно, да, і якісь конфліктні ситуації виникали. Чому це так стається? Мені важко сказати, чому. Я думаю, що тут кілька факторів грають. Перше – це мовний бар'єр. Де application на телефоні може перекласти, але ж це не спілкування. Потім expectation. Очікування. Так? Очікування. Угу. Бажання бути таким прогресивною сім'єю, яка допомагає цим бідним біженцям з цієї бідної країни. І вони підуть у церкву, і всі будуть їм казати, які вони молодці. А в результаті приїжджають європейці. Європейці. Добре освічені. Може, і не говорять вони англійською мовою, але вони говорять, як мінімум, російською і українською. І читали вони більше книжок. Я думаю, що коли і вдягнені вони, може, і краще, ніж американці. Я думаю, що це може грати роль. Це може грати роль. І потім, ви знаєте, цей спонсор моїх дівчат, я їх називаю моїх дівчат, він думав, що вони вже будуть працювати через... Він мені казав, моя племінниця приїхала, і вона вже через 2 неділі працювала. Вони не можуть працювати через 2 неділі, тому що в них немає документів. Це технічно. А для нього він з якоїсь латиноамериканської країни. Та спільнота має свої канали і свої... якісь спілки, да? Так. І це нормально для них працювати нелегально, поки якимось чином вони легалізуються. Вони не з війни приїхали. Але я знаєте, що вам скажу? Уже за те, що ті люди підняли руку і сказали, я допоможу, і вирвали отих хлопців, дівчат, бабусь, дідусів, хто зміг із того пекла, спасибі їм вже й за це. Так чи іначе, і мої дівчата влаштувалися, і кілька людей, яких я знаю, приїхали на цій хвилі. Так чи іначе, всі влаштувалися. Вони, ті спонсори, допомогли зробити найголовніше. Допомогти нашим людям сісти в літак і перелетіти Атлантику. Да, бо Америка така країна раніше, взагалі, і раніше складно дуже попасти, так? Mm-hmm. Це дуже непросто, треба мати щось унікальне або якісь родичів. Так. Да, то те, що Америка взагалі відкрила свої кордони для українців після початку повномасштабного вторгнення, це дуже за це велика подяка Америці. Так що я б запропонувала тим із наших біженців, які мали негативний або
такий досвід, або той досвід не дуже позитивний, не те, що вони надіялись. Ви тут. А це саме головне. Коли почалася війна, саме повномасштабна, що ви помітили, як взагалі Америка на це реагувала? Яка була реакція тут саме в суспільстві американському? Ви знаєте, ті прапори жовто-блакитні усіх розмірів розвивалися над усіма хайвеями. Всі за Україну були, всі за Україну. Проблема ось у чому. Американці мають дуже короткий, як же перекласти, attention span. Пам'ять? Не коротку пам'ять. Вони не можуть концентруватися довго ні на чому. І тому, коли я стала бачити, що ті прапори потихеньку зникають, потихеньку, тоді я зрозуміла, що це не буде просто і швидко. Коли вони почали знімати прапори, якщо ви пам'ятаєте? Я думаю, що щонайменше рік вони таки майоріли над хайвеями і над усіми організаціями скрізь. Тобто через рік, Я такий думаю, інтерес почав спадати, так? Мгм. Як ви вважаєте, чи буде Америка підтримувати Україну надалі? Я дуже на це надіюсь, але досвід останніх 6 місяців показав, що тут є сили, які не хочуть підтримувати Україну. І я боюсь, що якщо у нас буде зміна керівництва, я маю на увазі, якщо Трамп прийде, він також цього не приховує. Коли Україна віддала атомну зброю, Америка була однією з країн, які виступали гарантом безпеки. Це означає, що за всіми міжнародними нормами Америка мусить забезпечити безпеку Україні. Але досвід останніх років таки знову показує, що ніхто вже не дотримується тих міжнародних угод. Ми живемо в якомусь новому світі, де все можливо і не в найкращому розумінні цього слова. Що, на вашу думку, треба зробити або робити для того, щоб постійно якось нагадувати, да? Але нагадувати без нав'язування якогось, без того, щоб обтяжувати її з тим, що ось війна, все погано. Да? Хоча це погано, і хоча кожного дня українці гинуть, але таке враження іноді виникає, що всі якось звикли, що це, що це зараз норма, так? Які способи, які методи можна використати, щоб американцям саме донести, що треба якось допомогти, що це погано, що це такі ж діти, такі ж люди, як і вони? Я не знаю, як Надя. Якби я знала. Якби я знала. Я думаю, що дуже важлива була ця кампанія, яка ми дзвонили усім нашим сенаторам і нагадували всім Про допомогу про допомогу Україні. Я думаю, що без цієї кампанії ті гроші, які зараз виділили, вони б не були виділені. Да, мабуть, українці, які саме перебувають в Україні, не знають про це, але
в Америці, саме в Техасу, я не знаю, як за інші штати, але саме в Техасі перед тим, коли була допомога Україні на розгляді, то відбулася кампанія дуже масштабна. Всюди поширились по соціальним мережам повідомлення про те, щоб українці дзвонили до Сенату і саме нагадували, що тобто їх пресували, скажімо так. Нічого що немає такого в тому. Україні потрібна допомога, щоб і багато українців саме телефонували. Це така робота, яка behind the scene, ніхто не знає про неї, окрім тих, хто Я думаю, живе. що це була дуже важлива робота. Я вважаю, що вона таки принесла плоди. Тому що ніхто ні в тому Сенаті, ні в тому Конгресі, ніхто не хоче втратити своє тепле містечко. І коли тисячі людей дзвонять і кажуть тобі, що ти не отримаєш мій голос, якщо ти не зробиш це, то вони починають прислуховуватися. Вони не прислухаються до однієї людини. На жаль, ситуація у світі зараз така вибухоопасна, вибухонебезпечна. І стільки таких конфліктів. Що просто мені здається, що у Америки не вистачає рук і очей, щоб вглядіти за всім. На жаль, Україна болить у мене найсильніше. Але дуже багато інтересів, які змагаються між собою за американську допомогу. Тому те, що ми робимо тут діаспорою, те, що ми поширюємо українську культуру, те, що ми поширюємо, ми знайомимо американців з нашою культурою, з нашою їжею, з нашим усім. Я думаю, що це принесе результат, може, не зразу, але надовше. Це я так думаю. Ця діаспора, про яку ви кажете, коли вона взагалі виникла, то це почалося після початку вже повномасштабного вторгнення? Чи це було якось раніше, але зараз більш активно почало поширюватися? З мого кутку, що я бачу, українська діаспора стала більше visible, помітна, дякую, після 2014 року. Після 2014 року у нас з'явився цей магазин. Я не впевнена, коли вони виникли, але я про них знала десь у районі 2014 року. Веселка, танцювальний колектив, вони існували вже 20 років, наскільки я знаю. Але я про них знала. Я так думаю, що якісь організації, вони існували, і діаспора завжди існувала, але ми, люди, які не цікавилися роботою цієї діаспори, почали шукати ті організації, почали шукати, куди прикласти руки, щоб допомогти якось. А це привело у свій час до виникнення інших організацій. І так потихенечку стали розвиватися і розвивати роботу. Чи цікаво це взагалі американцям? Ця от інша українська культура? Я думаю, що так. Принаймні, коли я говорю, ви ж розумієте, я заходжу у кімнату до своїх пацієнтів, 90% з них питає мене, звідкіля я є. Я їм кажу, що я з України. І вони зразу говорять, що вони почувають про Україну. І
нагадують мені, oh, I have a friend from Ukraine. Oh, there is a church family has Ukrainian. Як наша культура може не бути цікава, якщо вся Америка увесь Крисмас співає Щедрика? Немає американської культури без Щедрика. Нема. І саме цікаве, що багато з американців вони навіть не знають, Вони що не це знають. українська Вони саме не знають, що це українська пісня. пісня, так. Коли я їм співаю Щедрика українською мовою, вони на мене дивляться, а хто переклад зробив? You translated, ви зробили переклад? Нам є багато чим гордитися в нашій українській культурі. Щедрик – це така найбільш помітна зірочка, але дуже багато чого, я думаю, що близьке з українською культурою американцям. А ми потрібні їм нагадувати. Ми потрібні їм нагадувати. І показувати їм те красиве, те благозвучне, те добре, що є в нашій культурі. Ірина, я знаю, що в кожного інструмента взагалі є якась історія своя. Чи є в цих інструментів історія? Є. Деякі дуже кумедні. Перша гітара в моїй колекції – це оця гітара. Була дуже кумедна історія. Одного разу я опинилася в домі у Сімонова, сина Константина Сімонова. І в нього була гітара, і я там стала грати. І кажу, о, яка у вас хороша гітара, як мені подобається. А він такий до мого чоловіка, а на якій гітарі грає твоя жінка? А я кажу, та на якійсь там купив за 20 рублів у гостинному дворі. На другий день мені чоловік виділяє гроші, і я пішла і купила цю гітару. Це Амата. Вона хороша гітара, але мені була потрібна гітара, яку я б могла підключити до ампліфаєра. І так з'явилася оця гітара. Ця у нас, здається, Кремона. У цієї гітари теж дуже інтересна історія. Ми були в аварії. Купили машину у понеділок. У п'ятницю вирішили поїхати і відпразнувати. На першому ж світофорі в нас врізається здоровенний Форд-пікап. І то було все, що залишилось з тієї машини. Через 2 години ми дзвонимо синові, приїдь нас забери із Маккінлі, з госпіталя. Він і не знав. Він думав, що ми десь там гуляємо собі. А ще та людина була і випивши, тому страхова компанія вже не могла досить швидко виплатити нам все, що за машину там, і за медичні. І я виділила гроші і купила цю гітару. Так що це гітара імені аварії, це гітара імені Олексія Сімонова, це гітара імені аварії. А ця маленька? А ця маленька укулелі мені подарив мій друг. Вже тут, зовсім недавно. Моя внучка Міла дуже полюбляє грати на ній. У цієї гітари, це остання гітара, це американський бренд, називається Breedlove. Вони взагалі роблять такі гітари для рок-музики, але в них є невеличка колекція акустичних гітар. Це дуже хороша гітарка, вона невелика, в неї звук без ампліфаєра, такий м'який, але вона дуже хорошо звучить через ампліфаєр. І сталося так, що
Ми робили проєкт, якщо ви пам'ятаєте, я вам казала, ми робили декілька проєктів музичних, таких театрально-музичних проєктів. І через 2 тижні вже прем'єра, і в мене летить щось там з електрикою, що воно не можу підключити. Я несу гітару до майстра, він каже, ну, може, через 3 неділі. А мені вже через неділю виходити на сцену. І я купила цю гітару. Яка ваша найулюбленіша? Вони всі любимі, але зараз я найбільше граю на цій гітарі, тому що я її можу включити, можу не включити, і вона невеличка і легка. Ці гітарки, вони такі трошечки більші. І цю, мабуть, це. А це гобой. Це мій син починав грати на цьому гобої. Як вияснилося потім, коли ми вже переїжджали сюди, ти ж не можеш вивезти музичний інструмент без документів. А у цього гобою документів ніяких не було. І оце ж все срібло. Тому ми не могли так просто вивезти. І я почала шукати хто-небудь, можете мені зареєструвати цей гобой. І вияснилося, що, скоріше за все, хто працював на цьому Ленінградському заводі музичних інструментів, винес по одній кнопочці і зібрав цей гобой вдома. Тому на ньому немає ніякого номера. Я пішла у гостинний двір і гравер мені вигравірував 4 п'ятірки. Ну, нічого, провезли. Це така історія. То у вас син також музикант? Ну, не музикант. Я не можу сказати, що я музикант. Ми такі аматори. Музиканти-аматори. А оце... Ось в мене була собака, Лайка, і він все время співав. Собака співав, він ніколи не гавкав. Я вчила його гавкати. А як коли дзвонив телефон, або коли хтось грав на цій сопільці, то він співав, він підспівав. Не сопільці, на гармоніці. І він би виспівував. Так чудно. Ну, то він вже в сім'ї музикантів, як йому не співати. Так, це так. А коли я сиділа, часами, як я сиджу, граю на гітарі, а йому хочеться, щоб я там до нього його погладила, він підійде і так носом своїм праву руку. Ну, хватить тобі вже грати, погладь мене. Мене взагалі так, це дуже, якось так, моє серце, як бальзам на серце, так тішить, що, на жаль, така ціна, да, війна, але те, що американці почали помічати цю українську культуру, взагалі дізналися, що таке Україна, де вона приблизно знаходиться, так? Бо я думаю, що раніше ніхто про Україну так навіть і не знав стільки. Я якось, коли я приїхала сюди, до Америки, після початку повномасштабного вторгнення, і ми пішли до ландрії, ну, тобто до стиральної, там, де стирають, і я підходжу до столу і бачу, там буклет такий лежить, там багато різних буклетів. І я відкриваю один буклет, і там бачу Зеленського. І все, що вони думають, про нього написали, ну, тобто, що він там суперлідер, там суперкраїни. Я коли це побачила, в мене такі сльози і водночас така гордість, да, за те, що за країну взагалі, за те, що я українка. І таке дивне відчуття, що ось це моя країна, вона географічно так знаходиться багато кілометрів, якщо глянути на карту, це дуже далеко. Але ось це українське, воно тут, в Америці, і ти от відкриваєш, читаєш, і це так дуже приємно. Чи у вас залишились якісь взагалі родичі або друзі ще в Україні зараз? У мене племінниця у Львові, Віка, її сім'я. Моя двоюрідна сестра, на жаль, померла нещодавно. У мене є, як то кажуть, полубрат, півбрат, з яким я не маю ніяких стосунків. Кілька друзів, але дуже мало.
А з племінницею ви підтримуєте зв'язок? Так, підтримую. Підтримую. Такий жаль бере мене і такий цей. Коли серце зжимається, і ти нічого не можеш зробити. Нічого не можеш зробити. Коли вона там бомби летять, там дрони летять, і вони тікають. І я це собі так живо уявляю і в'явити не можу. І зробити нічого не можу. І я питала, чи якщо ви хочете переїхати, вони не збираються переїжджати. Це важко покинути все. Важко покинути все життя. Так. Чи ви б хотіли би повернутися колись в Україну, ну просто відвідати Україну, взагалі подивитись на неї? Я яка буду вона на зараз? першому літаку після війни. На першому літаку. Ми вже договорилися. У мене є ще одна сестра двоюрідна. Вона жила в Росії із своїм чоловіком. Десь в Башкірії, я думаю, вони жили. А зараз вони емігрували у Монголію. Як тільки війна закінчиться, ми всі будемо в Шишаках. Це буде перше місто, куди ви полетите, поїдете? Так. На татову могилу, дідусеву могилу. Всі будемо там. Чому я не лечу зараз, чому я не їду зараз? У думках щодня. Але я краще ті гроші відправлю на ЗСУ, ніж я потрачу ті там 2000 чи скільки на літак. І що? Я приїду туди і що? Я допомогти не можу. Є організації, є люди, які допомагають і тут в Америці, і там. На якихось собак відправляю, на якісь пікапи, на якісь турнікети. Це те, що я можу. Але я не можу дочекатися того літака після війни. Я думаю, що там дуже багато буде таких, як я. Думаю, що ми разом полетимо. Діл! Слухайте, ну у вас такий гарний сад. Що ви тут вирощуєте? Розкажіть Ой, трошки. чого я тут тільки не вирощую. Оце в мене плюмерія, але вона, як шторм був, вона впала. Бачите, ось дві гілочки обломилися. Ось ця, а Я їх взяла і встромила туди в землю. І вони собі ростуть. Уявляєте? І вона вже скоро буде цвісти. Це там у мене лимон, а це там клубника в мене. Але я її розсадила отам трохи далі. І ми вже клубнику їли ціле літо. Це в мене зарощі. З вашого городу? Це в мене тут зарощі рози, а це м'ята. І цього року дуже багато м'яти. Того року не було. А там у мене помідори ростуть. Вон там у мене та клубника. Чи подивитися? А ось вона. Гляньте. Клас. Настояще. Серйозно, дякую. А це, я думаю, що кавун виросте. Не знаю, чи Кавун? буде. Кавун, ага. Он кавун цвіте. А це в мене тут всяка зелень. Там малину посадила цього року. Ну, вже кілька й малинок було, ну небагато. Он, бачите, там вітер усе похилив. Це коли був шторм, то Коли воно... шторм був, спасибі Богові, що ніякі з тих гілок з дуба не попадали мені ні на баню, ні на кого. І в мене там ще у тому дубові, в мене там білка живе. Я дуже за неї переживала, щоб вона... Та що, з нею гаразд? Угу. Оце, там у мене А що це у вас таке, картопля. розкажіть? А це баня. Ну, зараз і на дворі баня. Так що ми Це її точно. не використовуємо. А там у мене чорнобривців насіяла цього року. Ось вони. Ой, які гарні, це прям як вдома. Так. Клас. Це такі гарні. Чорнобривчики. Вони тут називаються Маріголд. Але ж вони чорнобривці. А оцей красень, гляньте який. Це кліматіс. Ух ти. Ага. Йому вже становиться жаркувато, він не любить, коли жарко. А огірків знову нема в цьому році. Цвісти цвіте, а огірків нема.
Що їм Вони не люблять жару. Не люблять жару зовсім. Оце такий в мене садочок. Дуже красивий. Робили проект, називався Москва-Одеса. Тоді ще можна було. І оце ж у нас був вокзал, і часи, і була ринда. Клас. І потім ми всі декорації ми розібрали, а це залишилося. Я тут зробила собі вокзал. То куди ми їдемо? Їдемо дорогами пам'яті. Назад, вперед, куди захочемо. В найкраще майбутнє. Найкраще майбутнє. Ірино, якщо б ви повернулися на 25 років назад, що б ви могли сказати тій Ірині, яка тільки приїхала до Америці, що б могли ви їй порекомендувати або дати якусь таку пораду, да, щоб їй ця от адаптація легше пройшла? Або взагалі, що б ви сказали собі? Я не думаю, що я б сказала щось інше, що я казала собі тоді. Тоді я собі казала, що у мене є отакі цілі. Я хочу працювати у госпіталі. Я хочу, щоб мій син виріс хорошою людиною. Я хочу власну хату, власний будинок. Це було дуже для мене важливо. Щоб достигти цього, я маю вивчити англійську мову. Чого б це мені не коштувало, я маю говорити англійською мовою. Я маю добитися того, чого я хочу добитися. Може б, я б собі сказала, що все вийде. Не хвилюйся.